3, максимум 4 кілометри до росіян. Це Херсонська область, це одне з знищених, зруйнованих сіл наших. А з Росією не можна буде домовитись. Вона сюди зайшла не воювати за щось, вона сюди зайшла знищувати все. Це і є сутність руського міра, це є сутність того, що вони будуть робити в Україні. Вони не дадуть нам можливості жити спокійно. Вони раз за разом, якщо ми неправильно закінчимо цю війну, а правильно закінчити, це значить вигнати росіян з території України в повному обсязі. Якщо ми закінчимо війну неправильно, вони будуть постійно це з нами робити. Вони не вміють жити самі, і вони не хочуть, щоб жили класно ми. А чого нам, до речі, не вистачає? Наразі, щоб хоча б тримати паритет, нам не вистачає артилерії. Дискомфорт в тому, що у них засоби доставки боєприпасів по дальностях значно перевищують, ніж наші. Тобто, навіть при цьому ми їх відтискали. Правильно? Так. Да. Ми відтискаємо, навіть не маючи переваги, да, в дальнобійності нашої артилерії. Да. Для того, щоб нам мінімізувати втрати свої, для того, щоб нам пройти оцю степову частину території і забрати назад свої території, що потрібно? Отак, якщо просто відверто сказати, чого нам не вистачає саме тут? Багато високоточної зброї. Артилерія тяжка, РСЗО. Високоточні. Високоточні РСЗО і артилерія. Дальнобійна артилерія. Та, що може працювати не більше 30 кілометрів. Хлопці готові. Морально готові. Морально готові, да. Тільки чекаємо на зброю, правильно? Да, буде зброя, все зробимо. А знаєте, що головне? Я ж казав, що Херсонська область, Запорізьку область, Луганську, Донецьку ми будемо обов'язково звільняти. Це навіть не обговорюється. Наші хлопці, які тут, вони щиро хочуть це зробити. Вони все роблять правильно. Нам потрібна тільки конкретна дальнобійна артилерія в повному обсязі для того, щоб це було ефективно. Хлопці все зроблять. Дайте тільки зброю. 70-100 кілометрів і все буде вирішено.